Добрий вечір. На каналі UA Житомир. Випуск новин. У студії ведучий Леонід Харшан. Більше тисячі житомирян відвідали сьогодні святкові служби у католицьких храмах Житомира. Наші кореспонденти побували у костелі святого Іоанна з Дуклі та у соборі Святої Софії. Нагадаю, сьогодні християни західного обряду відзначають Різдво. Репортаж Сергія Косюченка. До костелу святого Іоанна з Дуклі на ранкову службу прийшли понад 300 житомирян. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь з вами. Христос народився. Свята Літургія і Матка Церква нам сьогодні прямолінійно вказують, власне, що ми маємо можливість через таїнство Євхаристії зановитися і заглибитися в таємницю Різдва Господнього. Ісус Христос народився. Ми раді, в цьому раді, ждали Його, що Він цього дня, цього свята. Сьогодні празнуємо. Душа піднесена. Світ створився, і Ісус Христос народився. Ми Йому дуже вдячні за наше життя, за наш побут, за наше геть усе, що, ми, що є на світі. Господь Ісус Христос приходить у світ, щоб перемінити світ, дати світові власне це світло, це Боже благословіння. І ми, і також цілий і католицький, і частина православного світу, взагалі християни, сьогодні дякуємо Господу за Його пришестя, за Його народження у Вифлеємському вертепі. До початку святкової літургії у кафедральний собор Святої Софії завітав архієпископ Ян Порвінський. Прийшла зі своїм сином і чоловіком. Сьогоднішній день є велике дуже свято і народження Ісуса Христа. Прийшли на служіння. Хочемо міцного здоров'я і подякувати Господу за все, що ми маємо. Є традиції, сім'я збирається до столу, вся родина з'їжджається, близькі приходять. Тому маємо ще таку можливість разом відсвяткувати таке прекрасне свято. О 10-й годині розпочалось богослужіння. Він народився у Ризі, навчався у Польщі і більше 20 років очолював Київсько-Житомирську дієцезію. Нині 85-річний Ян Порвінський більше часу проводить вдома. У його невеликому помешканні багато фотографій, які нагадують йому про насичений подіями життєвий шлях. Із Яном Порвінським напередодні Різдва християн західного обряду зустрілися кореспонденти Суспільного. Йому 85, і кожен його ранок починається з молитви. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Майже 30 років Ян Порвінський очолював Києво-Житомирську дієцезію. Я з великою радістю споминаю ці перші роки нашого мого служіння в Житомирі, коли я приїхав тут в кафедральний собор Святої Софії. Було дуже багато людей, і це свято зустрічали з великою радістю всі люди. Не дивлячись на те, що це були трудні часи, приходили і люди старші, середнього віку, а також молодь і діти. Я радію, що також сьогодні, коли вже минуло так багато років мого служіння тут в Житомирській дієцезії, тобто вже 28 років від того часу, а
Людей так же само є багато, люди моляться, приходять і святкують це велике свято. Це свято велике для мене і тепер, будучи емеритом, пенсіонером, я буваю також на богослуженнях в ці свята в храмі Божому, навіть сам відправляю. Днями Яну Пурвінському присвоєне звання «Почесний громадянин міста Житомира». Коли я почув, що мені дали звання почесного громадянина Житомира, то я радію, тому що я половину свого життя прожив тут, в місті Житомирі. Напередодні Різдва, коли ми записували це інтерв'ю, Ян Пурвінський сказав, що щоденно молиться за мир в Україні. З нагоди цього, що радісні свята ми святкуємо, я хотів би також вам всім побажати багато Божих благословінь, Божої помощі, миру і також, щоб Ісус Христос був завжди в ваших серцях, в ваших родинах, в ваших парафіях, а також в всьому нашому суспільстві. До інших подій у Житомирському домі української культури відкрилася виставка витинанок Ганни Маковічук. Близько 50 робіт майстриня об'єднала назвою «Волинські співанки з паперу». Виставка триватиме до середини січня. З експозицією ознайомилися і наші кореспонденти. Моя мама колись мене вчила, коли я дитиною, вирізати сніжинки. І коли в мене народилася дитина, я теж її хотіла навчити вирізати сніжинки. Спочатку вирізала сніжинки, а потім, коли прочитала якусь статтю в газеті, що жінка вишиває дерево життя, я собі подумала, а чому б мені не вирізати дерево життя з паперу? Я склала папір і вирізала дерево життя, розклала його, і мене це так, як кажуть, здивувало, тому що коли вирізаєш паперу, ти складаєш, робиш багато-багато надрізів, а потім розкладаєш і виходить наче якесь чудо. Тому що ти сам не сподіваєшся, що ти отримуєш цю композицію врешті-решт. Вирізаю я десь років вже 15. І експонувала свої роботи в Київському музеї архітектури і побуту. Там дуже їх мистецтвознавцям сподобалося. Вони мені сказали, що коли побачили мої витинанки, сказали, що я привітали, що я досягла в цьому успіху. Вони сказали, ми дуже раді, що в Житомирі з'явилася майстриня, яка може достойно представляти Житомирську область саме в цьому напрямку. Коли я просто закривала очі, то я бачила готові глибині своєї душі побачила. Під час виставки Ганна Маковічук провела для учнів художньої школи майстер-клас. А тепер візьміть ножничками і по цій лінії обведіть її ножничками, обріжте отак. Так? Дивіться, бачите, отак в мене вийшло. Ці роботи дуже цікаві, вони надихають, дають нові ідеї для композиції в художній школі. Майстриня хотіла передати свій настрій, емоції для людей. Це продовження історії, як раніше робили витинанки. Коли я закриваю очі, я зразу бачу готові композиції. Тобто я не сижу там з олівцем над папером, створюючи цю композицію, продумаю. А я просто закриваю очі, і я бачу абсолютно готову композицію, сплетену вже з квітками, деревами, як воно має бути. Я просто намагаюся запам'ятати те, що створив мій розум без мене самостійно. А тоді вже, я кажу, тому що ця така композиція з'являється буквально на пару секундок, як спалах в моєму розумі. І я от стараюся запам'ятати те, що я побачила готову композицію в своєму розумі. І тоді вже її вирізаю з паперу.
За минулу добу у Житомирі народилося 12 дітей, з них 8 хлопчиків та 4 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі народилося 3 хлопчиків та 2 дівчаток, а у міській лікарні номер 1 народилося 5 хлопчиків та 2 дівчаток. І на цю годину це вся інформація. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до бюро новин телеканалу «ЮА Житомир» за номером 41-33-90. Також слухайте наші новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. На завершення прогноз погоди. До побачення. У четвер, 26 грудня, синоптики прогнозують дощову погоду. По області температура повітря становитиме вночі 0 плюс 1 градус, вдень плюс 1 плюс 3. У Житомирі вночі передбачається 1-2 градуси тепла, вдень 3-4 градуси із позначкою плюс.